60 собак поліцейських в Еквадорі провели на пенсію. У столиці влаштували урочисту церемонію. Песики востаннє одягли у форму, вишикували і подякували за службу. Згадали також чотирилапих, які загинули під час виконання небезпечних завдань. Більшу частину собак-пенсіонерів після церемонії забрали додому нові господарі. Мати вдома таких друзів вважається за честь. Ми пишаємося, що один з цих песиків житиме в нас удома. Разом з ним ми стаємо ніби частиною історії. Сподіваємося, що нові господарі дбатимуть про цих собак так само, як ми, і любитимуть їх.